Так, це вже факт. Штати запропонували партнерам по Великій Сімці вивчити варіанти конфіскації заморожених російських активів на 300 мільярдів доларів. І на зустрічі у грудні міністри фінансів G7 та їхні заступники не публічно обговорювали, і як розробити конкретний механізм для цієї конфіскації, і як уникнути пов'язаних із нею ризиків, і якими ці ризики можуть бути. Позиції партнерів офіційно не розголошували. Але з дипломатичних джерел розклад сил у Сімці став відомий газеті Financial Times, яка пише: США та Велика Британія однозначно за. Канада та Японія підтримують розгляд конкретних варіантів цього питання до зустрічі Сімки вже наприкінці лютого. А Німеччина, Італія та Франція формально не проти, але заявили про необхідність вивчати правовий бік конфіскації до того, як ухвалювати будь-які рішення. Тоді як Америка, навпаки, наполягає діяти терміново. Ще немає конкретних кроків щодо конфіскації цих грошей, але тон американської адміністрації почав змінюватися. Ми все більше і більше чуємо, як Вашингтон відкрито говорить про конфіскацію доходів, тобто відсотків, отриманих від зберігання цих активів. І треба тиснути, щоб конфіскувати не лише відсотки. Це активно відбувається у Європі. Зараз Штати навіть відстають від європейців у діях, які вживаються, щоб забрати російські гроші. Станом на зараз, і це підтверджують у дипломатичних колах, команда Дженет Єлен на стадії створення трьох міжнародних робочих груп в рамках Сімки. Перша має вивчити правові питання, друга – запропонувати конкретні механізми вилучення грошей і спрямування їх Україні, ну а третя – вивчити ризики і надати план, як їх обійти чи пом'якшити. А на цьому якраз і спекулюють скептики. Серед них несподівано з'явився потужний голос. Нобелівський лауреат, професор Єльського університету Роберт Шилер. Він дав інтерв'ю італійській газеті «La Repubblica», переклад якого миттєво і підозріло скоординовано рознесли російські державні ЗМІ. У їхніх заголовках є слова, що конфіскація стала би катаклізмом для домінування долара, і цитати зі статті. Я не можу переконати себе в тому, що це правильний шлях. Це стане підтвердженням для російського президента. Те, що відбувається в Україні, це проксі-війна. І це може парадоксальним чином обернути проти Америки і проти всього Заходу. Я прошу прокоментувати це нашого експерта, який не просто очолює найбільшу громадську ініціативу за конфіскацію російських золотовалютних резервів, але й був учнем професора Шилера, бо вчився у Єлі. Я був дуже розчарований, коли побачив, що професор, який і досі викладає у моїй альма-матер, по суті дозволяє використовувати себе російським пропагандистам. Кому він повинен це сказати, так це самому Путіну, який і без того вірить, що веде війну проти США та НАТО. І якщо ви послухаєте російську пресу, вони ж не говорять, що воюють проти українців. Тому говорити, що конфіскація якось змінить сприйняття чи систему переконань російської диктатури, це фундаментально неправильно. Другий аргумент, який наводить у резонансному інтерв'ю професор Шилер, і який спростовує мій співрозмовник, що через конфіскацію російських коштів країни світу начебто перестануть довіряти долару. Ми тут вже перейшли Рубікон у цьому питанні. Якби якісь країни хотіли відмовитися від долара як резервної валюти, вони б уже це зробили. У той момент, коли ми забрали ці активи, заблокували їх і не дозволили Росії їх використовувати чи вивести, ця шкода долару вже була завдана. І тому, по суті, зробити ще один крок далі і фактично конфіскувати ці активи та використати їх для того, щоб допомогти Україні виграти війну, це вже не додасть жодної шкоди. А коли професор Шилер каже, що хтось переходитиме на юань, то це вже просто наукова фантастика. Немає фактів звинувачувати в чомусь знаменитого професора. Але люди, що агітують за конфіскацію, як засіб підтримати Україну, дати можливість пережити час між пакетами, поки Конгрес визначається, навіть припускають, що російські лобійські структури могли запросто використати вченого в темну, організувати це інтерв'ю. Надто вже чутливою і болючою для Москви є тема можливої конфіскації. І я говорю про це з Уріелем. We can always tell what Russia is afraid of by what they're talking about. Ми завжди можемо зрозуміти, чого боїться Росія з того, про що вони говорять. І той факт, що росіяни поділяють аргументи професора Шилера, чітко свідчить про те, що вони цього бояться, що це реально. Правда ж у тому, що чинні санкції схожі на швейцарський сир. Завжди є дірки, щоб обійти обмеження. І якщо б ми дійсно конфіскували ці активи та віддали їх українцям, це те, чого найбільше боїться Росія. Бо це вже буде безповоротно.
Фінального рішення поки немає. Так і досі існують країни, які вважають, а може обмежитися наданням Україні не всієї суми, може вистачить відсотків. Але найголовніше сталося – процес пішов. Ідея, яку на початку вважали нереальною, просто зараз обговорюється в деталях. А затримка у Конгресі несподівано має і свій плюс, адже здатна прискорити цей процес. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».